У Рошищі зареєстрували випадок хвороби Лайма у дворічної дитини. Це захворювання передається через укус кліща. Встановили, дитина підхопила кліща, коли була на природі. І я пропоную детальніше про цей випадок розпитати у лікаря-епідеміолога Волинського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Натюка. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня всім. Отож, скажіть, якими є перші симптоми цієї хвороби і в чому її підступність? Ну, по-перше, щодо цієї дитини, хочу пару слів сказати, що дитинка наразі госпіталізована в обласну інфекційну лікарню, стан задовільний, клініки як такої в дитини немає. Єдине, що насторожило маму, це те, що мав місце укус кліща. Вони гостювали в кінці травня, десь 24 приблизно травня, гостювали в бабусі. Поблизу села Носачевичі гуляла там дитинка. А саме село це згадане, воно ензоотичне з 2007 року. Тобто там випадки лаймборельозу вже зустрічалися. Ну, чим підступна хвороба? Тому що ні група крові, ні стать людину не врятує від укусу кліща. Нічого не врятує. Але обачним треба бути завжди. Особливо дивитися за малими дітьми. Ну, якщо така трьохрічна дитина сама десь бігала, відповідно, десь по траві. Живуть вони, як правило, в невисокій траві. А зараз якраз розгар літа і проявляється активність кліщів. Ну, можна сказати, та активність триватиме аж до кінця вересня, а то й до кінця жовтня, в залежності від погодних умов. Ну, тому бачно потрібно поводитися в місцях відпочинку, на дачних масивах, під час робіт на прибудинкових територіях, тому що зараз постійно відмічаються саме випадки захворювання після укусів кліща в таких роботах, які мають місце от, прибудинкових територіях. В поточному році дуже майже три випадки вже є, що люди не виходили за межі свого будинку, але мав місце укус кліща. Ну, варто в таких випадках зняти кліща, бажано в лікувальній установі, які відповідно його запакують, так би мовити, і направлять до нас в лабораторії, щоб встановити, чи є в ньому небезпечні борелії для організму людського. В такому випадку буде якраз і відповідна поведінка. Ну, що ще можна сказати? Що потрібно слідкувати і за собою, проводити взаємоогляд тіла, за дітьми, а також за своїми домашніми улюбленцями, з якими виходить на природу люди відпочивати, в парки, в сквери, в лісові масиви особливо. І старатися ходити по підготовлених, викошених доріжках, не заходити в чагарники, в високу траву. Якраз там і мешкають кліщі, які нападають на своїх жертв, а ми для них і тварини, і в тому числі людина для них є потенційні жертви. Ну, головне, якщо підсумувати, то бути дуже-дуже обережними і... Що варто пам'ятати, це не займатися самолікуванням, так? В разі обов'язково, цього. Обов'язково. В такому випадку варто, я ще раз наголошу, дослідити кліща на наявність борелі, а саме простіше це зняти не самостійно, як в даному випадку в дитини знімала мама самостійно, а в лікувальній установі. Там підкажуть, оброблять ранку відповідно, подивляться, чи не обірвався кліщ, чи не залишилася голівка кліща в тілі людини. Це важливо також для подальшого розвитку чи не розвитку хвороби. Нас звертаються з укусами кліщів в рік до 600, а то й більше людей. Але це ж не значить, що всі вже проявляють якусь хворобу, зокрема лаймборельоз. Це говорить про те, що не кожен кліщ заразний. Тому варто, я ще раз кажу, його дослідити на наявність борелій. А такі дослідження проводить наша лабораторія. Добре, пане Олександре, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення.